Інформаційний вечір на першому діловому. Головні економічні та бізнес-новини дня, що минає. Очима наших журналістів та аналітиків далі. Я Ксенія Дворнікова. Вітаю. Новий Україна отримала новий уряд. Напередодні парламент затвердив прем'єр-міністра Олексія Гончарука та склад Кабміну. Новий уряд відрізнятиметься від попереднього переформатуваннями міністерств. Відтепер їх 15 замість 19, які були раніше. Відповідно, поменшало і міністрів. Працюватимуть у Кабміні 17 міністрів проти 25. Про нові та старі обличчя уряду Каміла Мамедова розповість. У новому уряді залишаться лише два представники минулого кабінету міністрів – міністр фінансів Оксана Маркарова та глава Міністерства внутрішніх справ Арсен Аваков. Усі інші міністерські портфелі віддали представникам нової команди президента Зеленського. З 17 членів Кабміну – 11 чоловіків і 6 жінок. Середній вік урядовців – 39 років. Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства очолив Тимофій Милованов. Олексій Оржель став міністром енергетики та захисту довкілля, а міністром інфраструктури Владислав Криклій. Новий уряд відрізнятиметься від попереднього переформуванням міністерств. Відтепер не буде окремих Мінагрополітики, яке віддали у сферу правління Мінекономіки. Міністерство екології об'єднали з Міністерством енергетики. Про діяльність нового уряду, перші кроки та заяви прем'єр-міністра Олексія Гончарука. Будемо говорити менш ніж за годину із аналітиком Ігорем Чаленком, тож дочекайтеся. Створити державний холдинг, до якого увійдуть усі державні і комунальні підприємства, мають намір у Кабміні. Про таке сказав прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Також він виступив за проведення великої приватизації та підкреслив, що, цитую, «чим менше держави в економіці, тим краще», кінець цитати. Прокоментував і ситуацію щодо «Укрзалізниці». На думку прем'єра, компанію потрібно розділити на три оператори. І лише один із них повинен залишитися у держвласності. Майже 5 мільярдів гривень надійшло до неплатоспроможних банків. Цю суму вони отримали у січні-липні цього року, повідомляють у Фонді гарантування вкладів фізичних осіб. Підрахували, за півроку загальна сума від реалізації активів перевищила 4 мільйони гривень. Від погашення кредитів отримано 630 мільйонів 800 тисяч. Оренди майна – 83 мільйони та 16 мільйонів 200 тисяч гривень від погашення цінних паперів. Київ на 90% до старту опалювального сезону готовий. «Київтеплоенерго» уже завершує підготовку устаткування до пуску тепла. Тарифи на комірне у мерії підвищувати не планують, але запланували за 3 роки на 7% зменшити втрати в теплових мережах під час транспортування. На тепер цей показник вдалося зменшити на 2%. Тему продовжить Марічка Мельник. «Київтеплоенерго» на 90% підготувала устаткування пуску тепла. З початку року 9 аварійних бригад усунули близько 6 тисяч пошкоджень. «Приблизно 70 кілометрів найбільш аварійних мереж міста. Попередній ізольований труб строк служби 25 років, пластикові кажуть, що 50, але ніхто ще цього не досяг, але я думаю, що більше. До кінця року ми плануємо замінити більше ніж 100 кілометрів мереж. До зими відремонтували 500 котлів, понад 1500 теплових пунктів і 12 носових станцій. Оновили 30% спецтехніки, спалили 130 тонн сміття та виробили теплову енергію для забезпечення гарячою водою і опаленням понад 250 житлових будинків. Виконуються дуже дві важливі роботи, які пов'язані. Перша робота – це із капітальним ремонтом електрофільтру котла номер 2. Ми вже відремонтували капітально 2 електрофільтри, це 3 чи 4, який дає можливість зменшувати викиди забруднюючих речовин, в даній ситуації пилу, більше, ніж 2 рази по відношенню до дозволених Міністерством екології. Крім того, виконується дуже великий обсяг робіт по заміні, по реконструкції крану твердих побутових відходів. За словами комунальників, серед ключових напрямків, за якими буде рухатися і підприємство, є енергоефективне виробництво. Ми плануємо зменшити на 7% втрати в теплових мережах, це за 3 роки. Ми плануємо знизити рівень споживання на ТЕЦ і на котельних, а також кратно збільшити обсяги заміни аварійних мереж, які зношені по факту на 60, 70, а то й 80%.
Заступник голови КМДА Петро Пантелеєв каже, що також планують залучити міжнародні інвестиції, які дозволять «Київтеплоенерго» вийти на європейський рівень. Марічка Мельник, Олексій Борзак, Перший діловий. Про бізнес-угоди у сонячній енергетиці, корупційний скандал у Південній Кореї та збільшення виплат за стримання мігрантів. Новини компанії та ринків оглядаємо далі. Група Investment Capital Ukraine продає бізнес у сонячній енергетиці. Покупець – американський інвестфонд VR Capital Group. Зокрема, угода включає в себе продаж декількох сонячних електростанцій в трьох регіонах. Це електрична станція у Кам'янець-Подільському, енергетична компанія в Херсонській області та ряд невеликих станцій у Миколаївській області. Документ узгодили у Антимонопольному комітеті України. Голова компанії Samsung Лі Дже Йон може опинитися за ґратами. Верховний суд Південної Кореї переглянув рішення щодо колишнього керівника, якого звинувачували в хабарництві. Суд першої інстанції чоловіка виправдав, але підставою для перегляду справи стало саме визначення хабара. Йдеться про трьох коней, яких Samsung Group подарувала подрузі екс-президента країни Пак Кін Хе. Нині підозрюють, так компанія воліла схилити главу держави на свій бік. 4 роки тому Лі Дже Йона вже засуджували до 5 років ув'язнення в рамках корупційного скандалу навколо президента. Самі очільниці оголосили імпічмент і загратували. За рік суд замінив чоловіку реальний термін покарання умовним. Лі Дже Йон усі звинувачення заперечує. Велика Британія може збільшити виплати Франції на стимулювання мігрантів у протоці Ла-Манш. Про це йдеться у повідомленні видання «Гардіан». Пропозицію вже обговорили в Парижі міністри внутрішніх справ обох країн – Пріті Паттел і Крістоф Кастанер. У січні Лондон переказав на протидію нелегальній міграції 6 мільйонів фунтів стерлінгів. Це понад 7 мільйонів доларів. Нині вже сторони визнають – наявних ресурсів замало. Все через невпинне зростання охочих дістатися британських берегів. Приміром, торік перетнути Ла-Манш намагалися 586 осіб. І з початку 2019-го таких зареєстрували вже понад 1500. Турбота про довкілля чи повільне його знищення? Австралійські природозахисники раптово постали проти сонячних панелей, адже переконані, щойно спливе термін придатності, агрегати викинуть на смітник. А це бомба уповільненої дії для природи. Утилізувати такі відходи коштує чимало грошей. Понад 2 мільйони австралійських будинків обладнані сонячними батареями. Панелі встановлені на дахах споруд. Утім, попри екологічність, природозахисники б'ють на сполох. Адже після завершення терміну придатності батареї просто викидають на смітник. Ось цю зняли з даху будинку в місті Дарвін. І таких тисячі по всій країні. Як правило, металеві рами знімають і віддають на переробку. Решту залишають на звалищі. Алюмінієві рами ми переробляємо. А ось скло з комірками найімовірніше піде на звалище. І це дуже погано. Більшість панелей встановили за останні 10 років. Станом на сьогодні ними вкрито понад 2 мільйони обійсть. Але коли почнуть виходити з ладу, це завдасть болісного удару по довкіллю. Скільки саме відходів продукує індустрія, невідомо. Панелі служать від 15 до 25 років. Але головна проблема попереду. До 2050 року ми матимемо 1,5 мільйона тонн відходів. Утилізацією займається лише одна фірма. Сюди виробники звозять зіпсовані панелі. Та за те, щоб їх прийняли, треба заплатити. Та й у переробку беруть не все, а лише ті, що не перевищують допустимий рівень токсичності. Ні в кого немає особливого стимулу переробляти старі сонячні панелі. Цього не врахували, коли тільки починали встановлення батарей. Конкретних законів, які б регулювали переробку подібних відходів, в Австралії немає. Поки їх розробляють, влада вже обмірковує можливі шляхи утилізації. Приміром, деякі роблять зі старих панелей стовпи. Новинки на ринку працевлаштування у Сполучених Штатах. За кілька десятиліть у топ найпопулярніших професій увійшло обслуговування багатіїв. Особистий фітнес-тренер чи шеф-кухар більше не рідкість і не примха. Подробиці дивіться у наступному випуску. І далі розкажемо про ситуацію на валютному ринку. Огляд від аналітиків Першого ділового. Гривня напередодні 1 вересня укріплюється на 9 копійок від НБУ. До закриття міжбанку американський долар у купівлі і продажу подешевшав на 6 копійок.
Пара євро-долар продовжує знижуватись. Тиск на курс зробили сьогоднішні дані в єврозоні, які свідчать про зниження рівня інфляції у регіоні. Нафта слабо дешевшає у п'ятницю, при цьому завершуючи тиждень зростанням завдяки сигналам ослаблення ворожості у відносинах США і Китаю. Вартість золота знижується на тлі схильності інвесторів до ризикових активів і відмови від більш надійного дорогоцінного металу.